Знову за партами школярі можуть повернутися в класи під час локдауну, принаймні в Києві, і лише учні молодших класів. Із такою ініціативою сьогодні виступив столичний мер, але дати добро на це мають у Міністерстві освіти. А от аргументи Віталія Кличка – це низька ефективність дистанційного навчання та робота дитячих садків. Якщо у нас працюють дитячі садки, то було б логічно, щоб працювала і молодша школа. Оскільки перебування дітей в старших групах, садочків, в молодших класах мало чим відрізняється. І дистанційне навчання для учнів молодших класів неефективне.